Начебто український продакшн знімає для українського телебачення не перший проект, в якому кастинг-директоркою працює жінка із проєктів держави-агресора. 2022 рік – це був її крайній проєкт із ворогом. Тобто в нас вже була війна, повномасштабне вторгнення. Ми знаємо, що дознімалися, вони намагалися дознімати свої проекти, поки вже не вийшли відповідні закони. Вона мала зв'язки, ну, не тільки там по роботі, а і зв'язки, знаєте, як ото раніше карали непокірних, конфліктних. Я підпала під її кару, на мене травили колег, є її пост. Також є я оце, чим далі, то, знаєте, ну, копіювала все, робила скріни. Я ще знайшла жінка, яка в нашій сфері збирала підписи на продаж української землі перед повномасштабним вторгненням. Написала начебто від неї, що є доказом, що вона з нею підтримувала стосунки і переписувалась. Вибачте, будь ласка, нас же ще не перемогли. Що це таке за кіно таке, да, там, і вашим, і нашим? І це ж начебто за наші кошти, за українські гроші. І я не розумію, що відбувається, що готується. Тобто я маю ті скріни, я надам їх Службі безпеки України, я надам всім групам, тобто, щоб зупинили цей процес. У нас в українському телебаченні, знімальному процесі є доказові зв'язки із ворогом, що знімається кіно, не наше кіно. І як таке можна допустити? Продакшн заблокував. Я написала, а може ви не знали, може вам вислати анкету тієї жінки. Це ж вона тих медійних ліц тієї держави, оце кіно. Ну, наше кіно, яке знімається. Тобто вони знімали в нас до повномасштабного. Вільно знімали і свої серіали, і там фільми. Панували тут. І що це виходить? Тут працюють їхні люди, і їх не заарештовують. І вільно працюють. Продакшн мене заблокував.